Доброго дня. Дуже дякуємо за таке інтересне конференції і до антимонопольного комітету. Мене звати Ігор Солдатенко. Я з вашого дозволу сьогодні модеруватиму і сидітиму, і всіх запрошую сісти, ну, мабуть, крім операторів, щоб діалог у нас був на одному рівні. Отже, Ігор Солдатенко, я керую міжнародним співробітництвом і комунікаціями в антимонопольному комітеті. Дозвольте вам представити учасників нашої сьогоднішньої зустрічі, яка буде складатися з невеличкого брифінгу, де ми вам розповімо, чому ми приїхали і що таке державна допомога. І, власне, прес-конференції, де ми відповімо на ваші запитання. Отже, Ольга Піщанська, голова антимонопольного комітету України. І це наш візит до південно-західного, може, власного територіального відділення антимонопольного комітету, яке очолює Олег Миколайович Федорчук. Оксана Дягілєва очолює департамент державної допомоги антимонопольного комітету. Олександр Білянський очолює управління конкурентної політики та співпраці з нашими регіональними відділеннями. Пан Штефан Сабау. Він представляє фінансований Європейським Союзом проєкт, який допомагає антимонопольному комітету впроваджувати правила надання державної допомоги в Україні, і Наталя допомагатиме з перекладом, тому що Штефан говорить рідною мовою і англійською, але українською, на жаль, ще не настільки добре. Тому, з вашого дозволу, ми спочатку коротко, як брифінг, розповімо, чому ми приїхали в Хмельницький і що таке державна допомога, а потім перейдемо до ваших запитань, які можуть стосуватися не тільки питань державної допомоги. Звісно. Може, це з вами, прошу. Доброго дня всім. Дякую всім за увагу до цієї події. Як ви знаєте, у 2017 році у нашій державі вступив в силу новий закон про державну допомогу. Це взагалі нові підходи, нове розуміння витрат бюджету, державних витрат державних коштів. Що можна сказати протягом після 3 років впровадження цього закону? Ми зробили дуже потужний крок вперед, але все ж таки ще на сьогоднішній день є присутнім не в повній мірі розуміння норм цього закону, для чого він, що він впроваджує і що він дає суспільству. Тому, проаналізувавши ці дії, антимонопольний комітет минулого року вирішив залучити до співпраці територіальне відділення з метою детального спілкування з органами місцевої влади, з місцевим бізнесом, для того, щоб ми максимально короткі строки почали виконувати усі необхідні норми цього закону. Також що хочу додати, що цього року ми плануємо, ми очікуємо прийняття нового закону про державну допомогу, який більш конкретизує термінологію, умови, який дасть більше розуміння, але в той же час він буде потребувати більш чіткої імплементації європейських норм. Тому цього року ми впроваджуємо такий тур, ми їздимо до територіальних відділень, ми спілкуємося з органами місцевого врядування, самоврядування. Ми вислуховуємо, які є нагальні проблеми, знайомимо з органами наших територіальних відділень, показуємо нашу загальну політику і в подальшому вже саме територіальне відділення буде співпрацювати і цю нашу загальну політику імплементувати в діяльність на містах. Все це нам допомагає робити наші партнери, а саме проєкт Європейської асоціації. Я прошу декілька слів сказати вновь цього проєкту. Пане Штефане, прошу. Дякую. Пане Ольга. Good afternoon, everybody. Thank you for coming here in such a large number. I think, and I'm not mistaken to say that this is the most crowded room with press representatives, which is a very huge and very, very important feedback from your side, from stakeholder side. Доброго вечора усім. Мене звати Штефан Савал, я керівник проєкту Європейського Союзу, який надає підтримку антимонопольному комітету в впровадженні правил державної допомоги. Я дуже радий вас всіх тут бачити і в такій кількості можу сказати, що це, мабуть, перше місто, в якому преса прийшла в такій кількості. І ми дуже цьому раді.
Indeed, as Olga mentioned, the law on state aid, the actual law on state aid, came into force in 2017. Як пані Ольга вже зазначила, що закон про державну допомогу, який зараз є діючим, вступив в силу в 2017 році. And we are here to support AMCU to enforce properly state aid rules. І ми знаходимося в Україні для того, щоб надавати підтримку Антимонопольному комітету України у впровадженні цих нових правил. State aid means support from the state to companies. А що таке державна допомога? Це надання підтримки суб'єктам господарювання від держави. And state support is granted both at central, but most of the measures are granted at local levels. І державна допомога, вона надається як із державного бюджету, так і з місцевого бюджету, і ми бачимо, що з місцевого навіть більшим чином. And this is why we are here today. We came closer to you, we came closer to the regions. І саме через це ми знаходимося сьогодні тут з вами. Нам захотілося стати ще ближчим до регіонів і ще краще пояснити їм правила державної допомоги. In order to help a better understanding at local levels of the state aid principles and rules. І таким чином, навіть на місцевому рівні, розуміння державної допомоги та правил державної допомоги буде більш чітким. And that's why tomorrow we'll have an intensive training session on state dedicated to state. І завтра ми проведемо також інтенсивний тренінг з питань державної допомоги. So if you are curious, you are invited by default. І якщо вам цікаво, ми вас з радістю запрошуємо його відвідати. We have also prepared some information in the podcast that we distributed. Також ми підготували коротку інформацію як про державну допомогу, так і про проєкт в матеріалах, які ви можете бачити на столах. But more will be provided tomorrow by AMCU experts. Але більше деталей на цю тему буде представлено завтра експертами саме Антимонопольного комітету України. I would just like to confirm that the progress has been made by AMCU, by Ukraine, towards implementation of the association agreement. State aid provisions have to be implemented because Ukraine has signed with the European Union an association agreement. І зі свого боку я хочу додати, що Україна має впроваджувати правила державної допомоги саме через те, що це зобов'язання угоди про асоціацію з Європейським Союзом, і я можу відмітити великий прогрес, який зробила Україна та Антимонопольний комітет у цій сфері. I confirm it on behalf of the project. European delegation confirm it on behalf of the European Union. So we have very good premises to continue the good work. І я це підтверджую від імені проєкту, яким я керую. А також представництво Європейського Союзу підтверджує цей позитивний прогрес та розвиток. And I very much welcome the reform that recently has been done in AMCU to involve regional offices into the state aid field. І я дуже радий, що Антимонопольний комітет України здійснив таку реформу та знайшов таку ідею, щоб залучати до питань державної допомоги і територіальні відділення. In order to discuss with local authority, to explain, to better explain the rules, principles and what headquarters are doing. І таким чином ми можемо пояснювати на місцевих рівнях, місцевим органам влади, там, учасникам бізнесу, чим саме займається Антимонопольний комітет, і можемо таким чином краще спілкуватися, мати більш ефективний діалог. Because in state aid, communication and discussions and permanent exchange of information between different stakeholders, between AMCU as an authorized body and state aid grantors is crucial. Тому що в сфері державної допомоги саме питання підтримки постійного спілкування між органами влади та між уповноваженим органом в сфері державної допомоги є дуже важливим. Once again, thank you very much for being here and we'll be ready to answer to your questions. And please be free to ask whatever you'd like to find out more. Ще раз дуже вдячний вам за те, що ви сьогодні прийшли. Будь ласка, задавайте питання, які вас цікавлять, ми будемо раді надати відповідь. Тоді, якщо можна, два слова про правила. Я прошу задавати питання по черзі і по одному питанню за один раз. Давайте спробуємо, час не гумовий, вечір. Тому дуже велике прохання піднімати руку. Я буду просити тоді надавати слово, ви будете задавати питання. Нас тут досить багато. Можливо, на яке ж питання буде відповідати відразу кілька людей послідовно з нашого боку.
І упереджуючи перше питання, тому що ми його чули, від у нас була зустріч сьогодні з місцевим бізнесом, антимонопольний комітет не надає державну допомогу. У нас грошей державних немає, які ми надаємо. Ми лише контролюємо, наскільки виділення цих коштів може впливати або ж не впливати на конкуренцію. А тепер запрошую вас задавати ваші питання, якщо хто... Так, але, будь ласка, представляйтеся, може вас ще не знаємо. Газета «Проскурів», Заварич Костянтин. Я бачив, місцеве відділення антимонопольного комітету розпочало справу щодо газу, щодо кількох збутів. То питання, як на місцевому рівні вже якісь здобутки досягнені, що по державі взагалі робиться на газовому ринку, який аналіз проведено, ну, тобто газова ситуація, тарифи. Можливо, почнемо тоді з... Пане Федорчука, який скаже, що зараз тут на місцевому рівні, а потім ви додасте на загальну ціну. Дякую за запитання. Ситуація на даному ринку наступна. Хмельницьке міжобласне територіальне відділення дійсно розпочало справу проти чотирьох газбутів, які знаходяться на територіях Хмельницької, Вінницької, Тернопільської і Чернівецької областей. Проаналізувавши із доступних нам джерел рівень цін на послуги даного підприємства, на газ, які були встановлені зазначеними підприємствами, виявили ознаки, які можуть свідчити про зловживання монопольним становищем зазначених підприємств. Тобто у даних газбутів були встановлені найвищі ціни порівняно з їхніми іншими конкурентами на ринку. Так як цей ринок є соціально дуже чутливий, відразу розпочали справи і на даний час здійснюється збір інформації для того, щоб зробити висновки. Дякую. Я хочу ще додати, щодо стану на загального стану. На цьому ринку. Як ми всі знаємо, минулого року у нас відкрився ринок газу, і кожен суб'єкт господарювання може змінити постачальника газу, так і взагалі придбається газ на відкритому ринку. Але з початку цього року у нас стався стрибок цін на газ. Це було створено з декількох причин. Одна з яких – це загальний стрибок вартості газу на мирових ринках. Але все ж таки комітет проаналізував ситуацію саме на ринках України і з'ясував, що деякі суб'єкти господарювання вони занадто високо встановили ціну, і ми на сьогоднішній день це питання досліджуємо. Тобто ми виявили ознаки порушення. Розпочати відкриті справи щодо цього, і на сьогодні досліджується. Коли рішення буде вже підготовлено і винесено, тоді ми зможемо обговорювати всі деталі по цьому питанні. На сьогоднішній день по кожному регіону відкриті справи, там, де є ознаки зловживання монопольним становищем або зловживання значною ринковою владою. Дякую. Наступне питання. Прошу. Будь у курсі, Сергій Мороз. В Хмельницькому на сьогодні працює державне підприємство «Новатор». Це щодо цього вже запитання, який випускав сертифіковані лічильники. Але ці лічильники газконтора не дозволяє встановити, тому що з певних причин підприємство Ахметова, будемо називати речі своїми іменами, забороняє це робити. Як ви вважаєте, це є чесна конкуренція серед наших працівників, які мають робочі місця? Це все знищено. Там 10 тисяч працівників мало працювати на цьому підприємстві. На даний час воно на стадії викупу, роздержавлення, я не знаю, як правильно. Дякую вам. Чи ви знаєте чи ні, в грудні 2020 року комітетом було винесено рішення щодо ряду суб'єктів господарювання саме за зловживання встановлення вимоги по лічильникам одного суб'єкта господарювання. Є таке рішення,
є визначені штрафи. Воно наразі знаходиться у судах, але, по-моєму, позиція першої інстанції комітет є інформація чи ні? Чи є вже перша інстанція? Ні, добре. Це не буде по нашому регіону. Є рішення комітету, є чітка позиція комітету, що це є порушення. І в разі, якщо воно продовжується, ми звертаємося до вас, подавайте заяву, і ми її будемо розглядати знову. Тобто я зараз принципово не встановлюю лічильник Ахметова, я хочу встановити наш лічильник нашого хмельницького виробника. Тобто вони зараз без перешкод мають це мені встановити, так? Дякую вам. Дозвольте ще. Справа в тім, що в 17-му році НКРЄКП, довідання якої Національна комісія, до відання якої відноситься зазначене питання, вона дала чіткі роз'яснення на сайті, що обмеження встановлене вибору лічильника, воно не дозволяється. Але до нашого територіального відділення протягом 20-21 років жодної скарги від суб'єктів господарювання або фізичних осіб з цього приводу не надходило. Можливо, це якийсь вибірковий випадок, тому що, наприклад, у мене вдома стоїть лічильник Новатора. Я знаю, що в моїх колег, які працюють, також стоять лічильники Новатора. Якщо у вас є така інформація, зверніться до територіального відділення або в телефонному режимі, або на це вам допоможуть скласти скаргу, описати всі дії. Ми проведемо відповідно. Ще раз дякую за відповідь. Власна газета «Подільські вісті», Ігор Олексюк. Олеже Миколаївичу, ми тут отримали від вас листа і дякуємо, що відділення звернуло увагу і на ринок друкованих видань. От. І, зокрема, тобто, хотілося б спитати таке, значить, питання в тому, що на нинішній день у законі України це друковані засоби масової інформації, да, це там, зокрема, стаття 132, 32 і стаття 41. Значить, там дещо розпливчасто наведено то, яким чином здійснюється або відповідає за друковані засоби масової інформації, да, за те, що вони дають неправдиві дані, за те, що вони дають не. Ну, все, як у вас сказано в листі, тому що, зокрема, тут надайте компетентні висновки стосовно того, які вихідні дані повинні міститись у друкованих виданнях газета, а це передбачено законом. Да? І на вашу думку, чи міг суб'єкт господарювання, який є потенційним конкурентом, ну, допустимо, нашого підприємства, отримати перевагу у конкуренції внаслідок розміщення у вихідних відомостях друкованих видань газет неточних та неповних даних щодо тиражу? Дійсно, це питання для тих газет, які працюють давно на ринку, які якби відповідально ставляться до свого читача з точки зору того, які, бо у нас, скажімо, майже щомісяця змінюється тираж, тому що там плаваюча система передплати, хтось більше передплати, хтось менше. Так. І ми цей тираж чесно показуємо. І ми якби дякуємо з одного боку за те, що відділення звернуло увагу на це. З іншого боку, нас цікавить, яким чином, скажімо, відділення антимонопольний комітет, да? Чи це буде вноситися відповідно зміни до закону про друковані засоби масової інформації, щоб, скажімо, про цю от, випадку цієї, так би мовити, недобросовісної, ну, коли залишаються тиражі там і так далі, я не буду розшифровувати, щоб це якимось чином, значить, можна було вплинути на друковані видання. Вибачте, чи можна просто уточнити, чи правильно я розумію питання, що деякі газети завищують тираж і, умовно кажучи, таким чином отримують перевагу, тому що вони рекламодавцю продають більшу аудиторію, яка насправді не існує. Правильно ми зрозуміли? Так, так, так. Ну, про це все досліджується у рамках досліджень, потім у рамках справи означається ядро рушення. І це, я так розумію, територіальне відділення буде. Я прошу вас прокоментувати. Це опитування здійснюється у рамках розслідування справи про недобросовісну конкуренцію. Відповідно, ми маємо з'ясувати в цих межах думку суб'єктів, які є конкурентами на певному ринку, чи ці дії є недобросовісною конкуренцією, чи вони не вважають їх недобросовісною конкуренцією. Власне, і ті питання, які там поставили, якраз дають можливість, це опитується багато засобів друкованої інформації.
І вони якраз дають можливість з'ясувати це в межах справи про недобросовісну конкуренцію. І суб'єкт, вина якого, якщо його вина буде доведена, понесе відповідальність згідно закону про захист економічної конкуренції. Дякую. Дякую. Сьогодні в нас, пане Ігоре, дякую. Представте, будь ласка. Майдан Хмельницький, Координаційна рада громадських організацій Хмельницької області. Я дуже лаконічно і поставлю запитання кожним трьом авторам нашої дискусії. Перше запитання пану Олеже. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, наскільки цементовані монополістичні ще сюжети в області? Дякую. До пані Ольги, наскільки синхронізація нормативно-правових змін йде в динаміці імплементації до норм євроасоціації? І питання до пана Штефана. На вашу думку, який досвід вашої країни, з яким досвідом ми могли поділитися для того, щоб певні процеси динаміки, ось вони набували не там десятирічної сторічної давності, а фокусувалися на актуалізації і змінах. Тому що антимонопольність і олігархічність і так далі, вони взаємопов'язані. Дякую. Дякую. Ну, ви відразу три запитання задали, я просив вже одному. Добре, тоді я зрозуміла. Тоді отак от по черзі, коротко, кожен дасть інформацію. Добре. Добре. Дякую. На території Хмельницької області, як і усіх інших областей, діють суб'єкти природних монополій, які визначаються тими чи іншими особливостями діяльності. Діють суб'єкти, які мають в силу специфіки своєї діяльності також значну ринкову владу. І є досить висококонкурентні ринки. Так от, щодо Хмельницької області, то в нас переважно діють суб'єкти природних монополій. Є окремі випадки значної ринкової влади, коли це перевищує присутність суб'єкта на ринку 35%. Але тими заходами нормативного регулювання, які впроваджуються і активізувалися останній рік, ринкова влада зазначених суб'єктів значно знижується і конкуренція підвищується. Дякую. Тобто, пане Олеже, коли ми говоримо, надра належить народу, то антимонопольний комітет якраз і фокусує свою увагу для того, щоб не відбувалося те, що відбулося за крайні 30 років. Так? Давайте менше політики в питання, бо нас сьогодні зустріч щодо державної допомоги, тому це не державна допомога не відноситься до надр, і коли буде окрема зустріч, і то тут має бути не скільки антимонопольний комітет, скільки все ж відомства, які опікуються надрами і рішення щодо надр. Щоб ми компетентно відповідали саме по суті тих питань, які є в межах наших повноважень. Погоджуєтесь з нами? На даному етапі будемо вважати, що да, відповідно до сьогоднішнього зустрічі. Дякую. Да. Що стосується вашого другого питання, імплементації нормативної бази України до європейського законодавства. Ну, по-перше, щодо закону про державну допомогу, він прийнятий в 2017 році. Він прийнятий ще до того, як була підписана угода. Україна взяла на себе певні зобов'язання. Він на сьогоднішній день імплементований в тій частині, в якій він прийнятий. І що я хочу сказати щодо імплементації? Кожен депутат і кожен орган місцевого самоврядування, кожен орган державної влади знає про цей закон, знає про вигоди антимонопольного комітету. І як один із, мабуть, доказів імплементації, ми сьогодні спілкувалися, вже є неодинокі випадки, коли депутати просять в окремі закони, які вони впроваджують, включати норму, що на цей закон не розповсюджуються вимоги закону про державну допомогу.
На мою думку, це свідчить саме про те, що він почав працювати, і не всім, можливо, це подобається, але це має діяти і в наступному, і в подальшому. Щодо імплементації з європейською угодою, з європейськими нормами і законами. Приближення і імплементація, вона має бути, але це не має бути саме нормою і саме цілею. Ми йдемо і приближуємося до цих законів для того, щоб покращити ситуацію в нашій державі, покращити економіку в нашій державі. Тому, окрім цього питання, ми завжди ще маємо думати і аналізувати, яким чином це покращує, і для чого це взагалі діється, і для чого ми імплементуємося. На сьогоднішній день законодавство, антимонопольне законодавство і конкуренційне законодавство України максимально наближення серед усіх інших законодавств, які до європейських норм. Це один також з показників, з яким шляхом, з якою скоростю ми йдемо до зближення, до приближення. В цьому році ми маємо на меті, ми очікуємо прийняття закону про державну допомогу, який максимально приближує нас до міжнародних, до європейських норм оцінки державної допомоги, оцінки витрат державних коштів, саме для того, щоб найбільш ефективно витрачати кошти і не розбазарювати їх просто тому, що комусь так сподобалося і на якихось там заставах, установах прийняли рішення, проголосували і все. Тому... Дякую. Так, прошу. Thank you very much. It was the longest question. Дякую за запитання, воно було найдовшим запитанням, яке я колись отримав. It would be very difficult to answer in one question, in one sentence. We can discuss, I'm still here tomorrow, so we can discuss in private if you want. But, sorry, Natasha. Дуже важко відповісти на такі питання декількома реченнями чи словами. Хочеться сказати, насправді дуже багато. Якщо у вас буде час, я тут залишаюся ще на завтра. Можете приходити, і ми з вами поговоримо. You have in front of you today a person who really believes the state aid, and I'm trying also to underline the willingness of my partners and my colleagues, also AMCU believes in the importance of the state aid rules. Сьогодні я перед вами сижу як особа, яка дійсно вірить в інструмент державної допомоги, і також ви бачите Верховного комітету, які також в це вірять. And I'm a believer because I saw my country implementing these state aid rules before the accession. A road that Ukraine is on today. І чому я кажу, що я настільки вірю в цей інструмент, тому що я в своїй країні, в Румунії, також був в такому положенні, коли наша країна мала застосовувати ці правила до моменту вступу в Європейський Союз. Romania is now much better with the state aid rules enforced, with the provision of the state aid rules active and efficiently protected by the Romanian Competition Council before the assessment of the European Commission, which is basically the watchdog of state aid in Europe. І я можу сказати, що зараз рівень розвитку Румунії набагато краще, ніж було до цього моменту. І я можу сказати, що це саме завдяки впровадженню правил державної допомоги, які дуже чітко контролюються та правильно впроваджуються конкурентним відомством Румунії, яка відповідає за правила державної допомоги в цій країні. I would say, and I think I'm not mistaken to say that state aid is more important for less developed countries. І я думаю, що я не помилюсь, якщо скажу, що впровадження інструменту державної допомоги є навіть більш важливим для країн, які є менш розвинутими. Countries with limited resources, because we cannot compare ourselves with countries, big countries from the West, yes? Для тих країн, в яких є мало ресурсів, тому що ми не можемо тут себе порівнювати з країнами західної, наприклад, Європи, які мають більше ресурсів та є більш розвиненими. Having limited resources, obviously we need to better target them. І таким чином, якщо в нас є менше ресурсів, ми маємо використовувати їх більш з певною ціллю. And state aid, which is this European, genuine European modern tool,
provides us with the rules, with the conditions in order to better target our public resources. Yeah? І саме правила державної допомоги, які є таким спеціальним винаходом Європейського Союзу і допомагають нам правильно спрямувати витрачання державних коштів на досягнення певних конкретних цілей. One last phrase. Yes, state aid ensures a fair competitive environment. Therefore, knowing that state aid rules are in place, investors would be more interested to come and to invest because they know that they will benefit the so-called level playing field. І також ще додам останню фразу, що якщо інструмент державної допомоги та її правила впроваджуються правильним чином, це гарантує добросовісну конкуренцію на ринках, і це може приваблювати ще більше інвесторів для того, щоб вкладати кошти в цю країну. Дякую. І, до речі, на урядовому порталі «Пульс угоди» можете перевірити і в розділі підприємництва, і в розділі «Держдопомога» побачите, що там, де монопольний комітет відповідає, все зелененьке, все добре. Дуже приємно працювати в організації, яка так впевнено рухається в імплементації. У мене запитання таке на правах модератора. Час стікає, і якісь дуже загальні питання, такі як загальнодержавної ваги, я не знаю, наскільки вони релевантні до аудиторії, яку ви представляєте. Можливо, давайте зосередимося на питаннях, які цікавлять ваших глядачів, слухачів, читачів саме в Хмельницькому, і де антимонопольний комітет може щось розповісти, поділитися, почути. Ще одне запитання, Сергій Мороз. Я прошу, давайте один одного поважати. Кожен хоча б одного питання, що спитав, а якщо останеться, залишиться час, тому... Дякую. Помічник депутата обласної ради, член координаційної ради громадських організацій. Дивіться, дуже важливо, що антимонопольний комітет підключився до питання надання державної допомоги, тому що в зв'язку з розвитком технологічних парків і друге, де дається якраз підприємцям допомога, державна допомога. І я думаю, що якщо антимонопольний комітет там працює, то вона буде даватися на те, щоб не порушувати конкуренцію, що одному все, а іншому так, як собі виживає. Але питання, дивіться, сьогодні в мене таке, я пропрацював 10 років в антимонопольному територіальному Хмельницькому, тому я розумію, чим займається антимонопольний комітет, які його повноваження, і що він знає, що він може, що він не може. І питання в мене, пані Ольга, до вас, те питання, на якому піариться більшість політичних партій, а які ви можете цю їхню дискусію розповісти, все дуже чітко і ясно. А питання стосується того, будь-яка перевірка антимонопольного комітету, коли монопольне утворення, це йде до того, що вивчають собівартість даної продукції, а відповідно потім чи не завищена вона, чи не зловживає він монопольним становищем. У мене таке питання. Яка собівартість на сьогоднішній, за минулий рік, можете проаналізувати, ви це знаєте, 100% газу, яке видобувається в Україні, і електроенергії? Тому що один каже 1 гривна, другий каже 10, третій 20, третій 30. І, зокрема, можна навіть розділити атомна енергетика і теплова енергетика, відповідно, газ, який добувається. Яка є на сьогоднішній день собівартість, щоб розуміти, що виступає один, говорить, що собівартість українського газу 1 гривна, той 2, той 3, а люди думають і не знають. Тобто ви зрозуміли, при всьому, що надра належать громадянам, і з цього відповідно питання. Треба почути ваші відповіді. Добре, дякую. Так, я людина, яка працювала в антимонопольному комітеті, в територіальному відділенні. А ви ж знаєте, що антимонопольний комітет не займається ціноутворенням, тому якраз це і буде конфлікт інтересів. Комітет піде в ціноутворення. Антимонопольний комітет оцінює дії суб'єктів і вплив цих дій на конкуренцію. Що стосується газу, ще раз повторюсь, з минулого року у нас відкритий ринок газу, і у нас вартість газу визначається на біржах, на відкритому ринку, а не шляхом оцінки антимонопольним комітетом собівартості. Тому, мабуть, питання встановлення собівартості нам треба задавати по суб'єктам, які являються виробниками там, чи газу, чи електроенергії, по-перше, або органам, які контролюють їх діяльність, тобто Міненерго, там, в даному випадку, таким чином. Ну, у нас Укргазвидобування одне підприємство, яке видобуває. Так. От мене цікавить Укргазвидобування, наприклад. Ну, ми ж не встановлюємо.
Та ви не встановлюєте, але ви контролюєте. Як монопольне утворення, ви маєте право контролювати, чи не завищена вартість виробництва даної продукції. Чи не завищена вартість виробництва, погоджуюсь. Але антимонопольний комітет жодним чином не регулює ціну. Я наголошую на цю і не має права. Анкар'є регулює, так. Анкар'є регулює ціну там, де це де ціна встановлюється тарифами. На вільному ринку ціна не регулюється органом управління, незалежно від статусу цього органу. Так? Але ми контролюємо відсутність зловживання. Так. А що таке зловживання? Зловживання може бути монопольним становищем чи антиконкурентні узгоджені дії. Так? І от, ви ж конкретно мене цікавить зловживання монопольним становищем. Чи не завищена ціна, в тому числі і собівартість? На сьогодні день, ще раз повторюю, це було, до речі, перше питання. На сьогоднішній день в антимонопольному комітеті відкриті